Ефір триває. Я Альвіна Сидбулаєва разом з гостями в студії будемо говорити про події, які відбуваються в нашій країні. Тож залишайтеся з нами. Зеленський вніс невідкладний законопроект про зміни в Конституцію. Що в ньому? Губернаторів не буде, а будуть префекти. Хто вони і чим займатимуться? Конгрес Сполучених Штатів Америки має новий законопроект. У ньому засуджуються утиски вірян у Криму. Про все це Бугунь сьогодні. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру, і будемо говорити щодо топ-тем, які відбуваються в нашій країні. Однією з них – це останні дні зміни до Конституції щодо децентралізації влади в Україні. Про них висловився голова МЗС Вадим Пристайко. Слухаємо, що він сказав. В Мінських домовленостях сказано, що Україна погоджується на конституційну реформу, в основі якої лежить децентралізація. Українська сторона зараз, вона віддана тим домовленостям, які були, так само ми розглядаємо. І це, до речі, те, що було запропоновано президентом Зеленським, що ми йдемо все рівно на зміни до Конституції, які передбачають децентралізацію по всій Україні. І свою думку висловився і голова, партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Що він про децентралізацію сказав? Давайте послухаємо. Всі вихідні точилась, зокрема, така спроба нагнати чергову зраду в соцмережах, що нібито там є особливий статус, і він там прямо в кожній статті, вдолі поперек, і міліція, і всі страшилки, які щодо цих питань завжди виникали. Але, як бачимо, зараз текст є, і там жодних згадувань про особливий статус не те, що Донбасу, а навіть Києва вже немає, тому що дуже збалансований законопроект. Він стосується завершення реформи децентралізації, однієї з найважливіших реформ, яка 5 років назад була розпочата. Вона триває, вона десь завершена, десь не завершена. І нам треба дійсно зробити так, щоб в нас вся Україна була покрита громадами. І зараз подивимося витяг з цих запропонованих до Конституції змін і як це виглядає у графіці. Виключно законами України визначаються адміністративно-територіальний устрій, правовий статус адміністративно-територіальних одиниць, правовий статус міста Києва як столиці України. У Кремлі теж це все коментують. Далі пряма мова речника президента Російської Федерації Дмитрія Пєскова. Цей документ, безумовно, потрібно аналізувати, дуже уважно вивчати на предмет відповідності Мінським домовленостям і формулі Штайнмаєра. І ми вже раді представити Романа Безсмертного, віце-прем'єр-міністр з питань адміністративно-територіальних реформ 2005 року. Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора. Пане Романе, як ви ставитеся до централізації, до чого воно може привести? Децентралізація це чи централізація покаже час, і остаточні зміст доповнень і змін до Конституції, які запропоновані. Якби загалом мене запропонували охарактеризувати, про що йде мова, то я би скоріше назвав це таким перехідним документом, де є спроба сформулювати відповіді на цілий ряд питань. Але там допущено цілий ряд, з моєї точки зору, грубих помилок. Разом із позитивними змінами, про які можна говорити, а це стосується дійсно певних новин в організації територіального устрою, такі як принцип повсюдності, субсидіарності. Разом з тим є речі, які, з моєї точки зору, на даний момент є помилкою. Зокрема, передача повноважень парламенту питань адміністративно-територіального устрою є помилкою, що це оперативний інструмент в руках уряду. Стосовно такого важливого інституту, як префект. Там теж, з моєї точки зору, є помилка. Чому? Тому що в тексті йде мова про те, що виконавчу владу здійснює префект, не здійснює координацію
органів виконавчої влади, таких як Міністерство внутрішніх справ, оборони, безпеки, служби безпеки, прокуратури, слідчих органів і так далі. Він здійснює виконавчу функцію. Ну і найбільше, що з моєї точки зору тут є вада, це те, що відновлюється вертикаль від президента до префекта округу, району зараз, яка підпорядкована президентом. Ну, раз взято курс на парламентську республіку, де виконавчі функції зосереджуються в руках уряду, доречно було б цю функцію передати уряду. Я вже не кажу, що речі, які пов'язані, скажімо, з звільненням, списком рад, громад, округ і так далі, розформування виконкомів і так далі. Це функція, яка при такій моделі, яка зростується, скоріш би мала належати чи палаті якійсь парламенту, чи якомусь інституту урядовому. От. Окремо пущено зовсім питання Автономної Республіки Крим. Я багато на цю тему говорив. І те, що в проєкті закону відійшли від спеціального статусу міста Севастополя, це питання теорії, питання політичної доцільності. Але те, що немає питання кримсько-татарської автономії, при розгляді питання Автономної Республіки Крим, мені здається, що це помилка. Про це вже говорено, і це питання треба вирішувати в Конституції. Ну, до таких же речей, які пов'язані з певними вадами, я підніс при тезу те, що дозволяється в бюджетах залишати частини податків. Це питання до сьогоднішнього дня і на рівні уряду, і на рівні президента завжди дискутувалося, чи можна ділити податки. Частину відправляти в центр, частину залишати на місцях. Тому це питання потребує якби подальшої дискусії. З моєї точки зору, призначення такого префекта на рівні округи, воно зайвим, тому що там і функції префекта як таких немає. Ну, можна перераховувати ще цілий ряд таких, з моєї точки зору, вад, але це певний крок вперед. Тепер чому так заговорили багато про Донбас і цей документ? Тому що в підтексті документу є речі, які дійсно дозволяють приймати закони про статус окремих адміністративно-територіальних одиниць, спеціальний статус. Є там бланкетна норма, відсилочна, про те, що законодавець може приймати законом спеціальний статус окремих адміністративно-територіальних одиниць, тому в цьому відношенні там не все так гладко. Тобто, якщо нинішня Конституція не дає можливості такої, і вона регулює ці питання тільки по відношенню до міста Києва і Севастополя, то внесені зміни дозволяють, якби відкривають ворота в цьому напрямку. Тому дискусія буде в цьому напрямку досить жвава і гаряча. Дуже дякуємо вам. Роман Безсмертний, віце-прем'єр-міністр з питань адміністративно-територіальних реформ 2005 року, був з нами на зв'язку. І я вже рада представити нашого гостя Сергій Куніцин, постійний представник президента ВРК 2010 року і колишній губернатор Севастополя. Так? І 6 років прем'єр-міністр Криму. Вітаємо вас в нашій студії. І ми говоримо щодо децентралізації влади. Як ви ставитеся? Які плюси буде мати Україна, на ваш погляд? Ну, на самом деле, децентрализация была начата не сегодня. Я, кстати, с удовольствием послушал Романа Бессмертного, которого хорошо знаю. Я считаю его одним из лучших специалистов в этой области. Он был и первый замглавы администрации президента, и вице-премьер как раз по этим вопросам. Это очень образованный, грамотный в теме, как говорят, человек, поэтому... Хотелось почути вашу думку. Я на самом деле считаю, что, ну, всегда, знаете, вот такая была, когда Крым де-факто был украинским, всегда были такие споры, что Украина по Конституции унитарное государство, но мы имеем Автономную Республику Крым, которую из политических соображений в 90-м году поддержали. Я тогда был депутатом первого созыва и понимали, что Крым надо любой ценой удержать в составе Украины, что и было сделано.
А на сегодняшний день западня для новой власти и испытания, оно состоит в том же Донбассе, о котором говорил Роман. Потому что внести изменения в Конституцию и дать особый статус Донбассу, административный статус, для Зеленского и команды это, скажем так, политической смерти подобно, потому что его не поймут остальные регионы. А вот такой ход с Конституцией и отдачей полномочий через административную реформу на регионы, это, в принципе, как ход хороший. Но вопрос в том, что в предложенной модели на самом деле есть очень много, больше ответов, больше вопросов, чем ответов. Пан Сергій, ось ми почули Романа Безсмертного, і він зазначив щодо кримськотатарської національної автономії. І ми бачимо, що колишня влада і сьогоднішня влада не поспішає вносити зміни в Конституцію 10-ту статтю. А ось щодо зміни статусу Донбаської, Луганської областей, вони такі варіанти ми бачимо, чуємо постійно. Чому саме так, на ваш погляд? Ну, вы понимаете, Зеленский и его команда поставили за задачей номер один – это закончить войну на Донбассе. Да? И все их мысли и действия направлены на то, чтобы это сделать. Они очень большие надежды возлагали на нормандский формат, на то, чтобы усадить Путина за стол переговоров. А понятно, что Донбасс и Крым по своей сути, по решению, по подходам, это две разные вещи. Как мне не печально, как человеку, который, по сути дела, вырос в Крыму, руководил Крымом, так же, как и крымским татарам, для меня было совершенно очевидно, что в Париже Путин о Крыме говорить не будет. Он вообще о нем не хочет говорить. Для них этот вопрос закрытый. Але для Зеленського це Путін не хоче. А чого Зеленський не піднімає це питання, на ваш погляд? Ну, слушайте, дело в том, что, как вы себе мыслите, за час 20, которые они всего лишь встречались, да, возможно было весь массив проговорить, в том числе и по Крыму. Ну, как мне это не печально? Ну, про Донбас ми питаємо, про Крим чомусь Крим залишається завжди за дужками. І ми бачимо, що Зеленський не підняв питання, він сказав, що просто не встиг. Ну, на самом деле, я скажу вам честно, как крымчанин, я бы этого очень хотел, но я понимал, что они о Крыме говорить практически не будут. Слава богу, в этот день Генеральная ассамблея ООН поддержала Крым в очередной раз, да, 66 стран проголосовали. Но на самом деле позиция России, они же заведомо предупреждали, мы о Крыме, Песков тот же говорил, мы о Крыме говорить не будем, нормандский формат создан для решения проблем Донбасса, для нас вопрос Крыма закрыт. Ну, але раз вони хотіли підняти питання, і це теж не нормально. Я с вами согласен, что нам, как крымчанам, хотелось бы, но я вам объективно говорю, что они за час 20, которые они говорили, более того, как Зеленский сказал, так что это за встреча 1 на 1? 7 человек с одним пришли, 7 человек с другим. Ему не хватило, на мой взгляд, политического опыта. По идее, он должен был сказать, как мне кажется, Владимир Владимирович, что ж, давай без хурала. Сядем и 1 на 1. Может, поматеримся, может, поругаемся. Вот тогда, возможно, и по Крыму был бы разговор. А когда 7 человек пришли с одним, 7 с другим, причем, если с нашей стороны были в основном силовые структуры, да, Аваков, начальник Генштаба, СБУ, потому что Украина поставила задачу взять под контроль Донбасс, границы и так далее. Кто пришел с Путиным? С Путиным пришли газовщики, энергетики. Они дали понять даже по составу делегаций, что вот газ интересно, будем говорить, а по Донбассу, ребята, у них все пришло к тому, что вот садитесь с ЛНР, ДНР, договаривайтесь, это ваш внутренний конфликт, а мы вам поможем, мы типа миротворцы. Вот и все. Поэтому в данной ситуации, по сути дела, у них-то встреча 1 на 1 фактически не состоялась. И просто, на мой взгляд, политического опыта у Зеленского не хватило. І як у вас є політичний опит, і ви були в владі, і політиком. Як гадаєте, сьогоднішня влада буде піднімати тему кримськотатарської національної автономії? Як ви ставитеся особливо до створення кримськотатарської національної автономії? Я могу вам сказать, я думаю, что ждать от того, что власть будет поднимать этот вопрос, наивно. Им сейчас не до этого, потому что объективно из-за отсутствия опыта и не очень сильной команды они поставили задачу разобраться с Донбассом. Они зашли в проблемные вопросы с землей и с прочими вопросами. И так, как сегодня это выглядит, то у них до Крыма просто не доходят руки, что печально. Есть представительство президента в Херсоне, которое, по идее, если бы сильные и мощные люди возглавляли, наверное, оно бы как-то обостряло ситуацию. Поэтому недаром сегодня лидеры крымских татар заявляют о том, что
уже как знак отчаяния, что надо маршем идти на Крым всем политикам, да, всех мастей, чтобы обострить ситуацию, в том числе и перед Зеленским. Так, пан Сергій, вашу думку хотілося почути щодо кримськотатарської національної автономії. Я думаю, что у меня 50 на 50 мнение, потому что на самом деле, с одной Чего стороны... вас лякает? Не, меня ничего не лекает. Просто я как человек, который много прошел в этом плане. Кстати, при моем участии, когда 50 тысяч крымских татар пришли на митинг в 99 году, именно при Леониде Кучме, у меня ночью в гостинице сидел Мустафа Джамилев и Рифат Чубаров, была найдена форма создания на базе Меджлиса Совета представителей президента по крымско-татарскому. 50% чому ні? А потому что, если мы сегодня хотим вернуть Крым, да, а мы его хотим вернуть, то прежде чем его вернуть, мы должны вернуть мозги и умы оттуда. Крымские татары составляли 12%, и как только мы здесь начинаем что-то такое педалировать, они начинают там кричать. А если Крым вернется, они сделают его татарским. Здесь надо действовать тоньше, умнее и гибче в этом вопросе, даже если ты поддерживаешь эту идею. Крымским татарам, понятно, действовать так, как они считают, а всем остальным надо быть тоньше. І ви були досвідченим губернатором в Севастополі, і щодо цієї теми губернаторства, ось, зокрема, передбачається, що замість голів обладміністрації будуть префекти. Тепер давайте послухаємо, що про це думає народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Вводиться така система, якою президент ставить від себе смотрящих, яких називає модним словом префекти, які матимуть насправді функції прокурора. Президент, згідно тим змінам, які він пропонує до Конституції, може зупиняти повноваження мерів чи рад, взагалі скасовувати і ліквідовувати громади, і за якимось поданням префекта може призначати державних уповноважених. Хто це такі, невідомо. Ви знаєте, це ніяке не народовладдя, це очевидно, що пострадянські люди намагаються повернути сюди Нью СРСР. І ми будемо дуже жорстко цьому протидіяти, інформувати, що ви просто руйнуєте сьогодні європейську децентралізацію, яку ми будували попередні роки. І що таке саме префект, і з чим його, як би мовити, їдять, зараз дивимося із графіки. Префект призначається на посаду та звільняється з посади президентом за поданням Кабінету міністрів. Строк перебування префекта на посаді в одному окрузі, області, місті Києві не може перевищувати 3 років. Префект підзвітний та підконтрольний президентові та Кабінетові міністрів. Префект здійснює нагляд за додержанням Конституції та законів, координує діяльність територіальних органів центральних органів влади, вносить президентові подання про зупинення дії актів обласної, окружної ради чи ради громади, який не відповідає Конституції. Префект на підставі закону видає акти, які є обов'язковими на відповідній території. І, пан Сергій, як ви ставитеся до змін префекту? Плюси и минусы этих змін? Но на самом деле префект очень напоминает прокурора. Ну, по сути своей. Поэтому, с одной стороны, понятно желание Зеленского сохранить вертикаль власти. С другой стороны, Бессмертный правильно сказал, если мы создаем и пытаемся децентрализовать страну и даем право территориальным, скажем, громадам избирать свои исполнительные органы власти, там, выконкомы это будут и так далее, то тогда нелогично, что префект является органом исполнительной власти. А кто они тогда, да? И какая это децентрализация? Если он, условно говоря, выполняет роль такого политического смотрящего, который отслеживает, что, не дай бог, там местные громады не вышли за и не начали там куда-то отделяться там, или самоопределяться, да, ну, то это объяснимо, но он не орган исполнительной власти. Поэтому здесь настолько тонкая грань, мы же через большую децентрализацию, в том числе преследуется цель, и по Донбассу этот вопрос убрать в сторону, сказав, а мы всей Украине даем особый статус регионам, а мы вот реформу проводим. Почему мы Донбассу, там же 3 миллиона
осталось в так называемых ЛНР, ДНР, но 3 миллиона живет в Донецкой и Луганской области, которые контролирует Украина, так тут будет Донецкая и Луганская область, а там будет ЛНР, ДНР, у нас что, по две Донецких и Луганских будет области, ну то есть логичная ситуация. Если Украина возвращает свои территории и говорит, а мы делаем админреформу и даем полномочия регионам, в том числе Донецкой и Луганской области, тогда отпадает необходимость в особом административном статусе, они его и так получают. Надо говорить об особом экономическом статусе Донбасса, потому что там сотни заминированных километров территории, там депрессивные регионы, там кошмар, что творится. Поэтому на самом деле я думаю, что вокруг админреформы, которую внес президент, будет очень много сломано копий, потому что очень много вопросов, на которых пока нет ответов. Надо посмотреть, що воно в детальності є. Давайте послухаємо Ільмію Умерова, голова Бахчисарайської райдержадміністрації у 2005-2014 роках. Доброго вечора, пан Ільмій Умеров. Добрий вечір. Ільмега, як ви ставитеся до префекту, плюси і мінуси на ваш погляд, і як це може вплинути на українців? Я так бегло просмотрел документ, который планируется принять. И у меня сложилось впечатление, что это не децентрализация, а наоборот укрепление вертикали власти. Префекты будут возглавлять области, Автономную Республику Крым и город Киев. А остальные все уравниваются, теперь не будут называться городом, поселком, селом, районом, а будут называться округом. И окружные рады избираются на 4 года, а руководитель всего лишь на 1 год. А префект имеет право отменять их акты. Какая же это децентрализация? Это наоборот укрепление вертикали власти. Тобто, на вашу думку, Володимир Зеленський хоче контролювати всі гілки влади, так? Собственно говоря, его тактика с первых дней на это и направлена. Он вместо того, чтобы делами заниматься, занимался укреплением, влиянием своей политической силы. И это продолжается. Дуже дякуємо вам. Ільмій Умеров, голова Бахчисарайської райдержадміністрації 2005 і 2014 роках. Пан Сергій, як ви гадаєте, це буде, якщо приймуть ці зміни, це узурпація влади? Ну, я с опасениями Ильми согласен во многом. На самом деле можно знаете, хорошими идеями можно выплеснуть ребенка. И поэтому на самом деле очень много, ну как можно, да, мы доверили территориальной громаде, она избрала на 4 года там Раду, а руководителя на год. Почему префекта назначать на 3? Если срок полномочий у там, округа 4, а голова на год, какая-то каша. Ну, на самом деле, первый шаг сделан. Я думаю, что на самом деле конституционное большинство будет не просто найти. При такой формуле, которая вот навскидку мы же толком не видели, даже депутаты, возможно, там только читают. Ну, а ми ж бачили, які депутати. Монобільшість, ми маємо владу. Но 300 голосов будет непросто найти, и слава богу, потому что с такими сложными вопросами, как конституционная реформа, административная реформа, здесь при всем нашем желании спешить очень нельзя. Это очень опасно. Пан Сергій, скажіть тоді, чим відрізняється обладміністрація від префекту цих змін нововведення? Потому что у губернатора, я же вот работал губернатором Севастополя, у губернатора нет прав на то, чтобы наложить там, вето на решение областной рады. У областной рады есть право 2/3 выразить недоверие губернатору, если простое большинство областной рады на сегодняшний день выражает губернатору недоверу, президент рассматривает. А если 2/3 областной рады выразил недоверие губернатору, президент обязан его снять. То есть была обратная ситуация, что региональная, избранная народом облрада могла выразить недоверие. Точно так же и районные рады. А здесь получается наоборот, что префект, который, по сути дела, должен быть, как говорил бессмертный, координатором действий там, правоохранительных органов, который должен действительно смотреть, чтобы Конституция не нарушалась, да?
а еще, как он сказал, что там записано, что он глава исполнительной власти, ну тогда это вообще получается несовместимые вещи. На самом деле, я думаю, копий будет сломано много, дебатов будет много, и это не такая простая ситуация, как кажется. І щодо віросповідання в окупованому Криму, зокрема, конгресмени США Джо Вільсон та Еммануель Клівер внесли до Конгресу законопроект з підтримки свободи віросповідання на території України. Давайте послухаємо. Кремль переслідує мирні релігійні громади в окупованому Криму та контрольованому його представниками Донбасі навіть більш жорстко та широко, ніж на території Росії. Уряд Росії порушує міжнародне гуманітарне право та міжнародні зобов'язання з поваги та захисту релігійних свобод. Більше ніж 5 років Росія незаконно окуповує Крим та контролює частину Донбасу збройними формуваннями, якими вона командує. Службовці та найманці Кремля викрадають, ув'язнюють та катують людей в цих регіонах за їх віру. І ми вже раді представити і включити по телефону Андрій Юриш, директор департаменту у справах релігії та національності Міністерства культури України. Доброго вечора, пане Андрій. Добрий вечір. Як взагалі ви ставитеся до того, що конгресмени США внесли законопроєкт за підтримку віросповідання в Україні? Ну, очевидно, що дуже позитивно. Фактично, та заява, яка щойно ви процитували, вона відображає і позицію завжди української сторони. На всіх щорічних нарадах, зокрема ОБСЄ, на будь-яких обговореннях при кожній нагоді Україна наголошує про те, що недопустимий рівень втручання в релігійне життя з боку російської окупаційної влади і в Криму, і в окремих районах Донецької та Луганської областей. Тобто те, що фактично для нас було абсолютно зрозумілим, порушення елементарних норм, принципів, законів, створення ілюзії законодавчої сфери у цих окупованих територіях, воно заслуговує на найжорсткішу міжнародну відповідь. Тому ця ініціатива американських конгресменів, на наш погляд, є абсолютно вчасна. Вона потрібна, точніше, вона ще мала, я думаю, бути ініційована і раніше, попередні роки. Але зараз, коли здається, що утиски досягають свого максимуму, ну, найвідоміший приклад – це справа із кафедрального собору. Пане Андрій, церкві. Так, ми щодо захисту церкви і щодо захисту людей віросповідання, що ваш, зокрема, департамент може і як він може підтримати тих, хто проживає в окупованому Криму, зокрема, тому що це кримськотатарський телеканал, і ми бачимо, що в окупованому Криму йдуть суди щодо віросповідання. Як ваш департамент може допомогти українцям в окупованому Криму, кримським татарам, які живуть в Криму? Ну, однозначно, що найголовніший метод допомоги чи кримським татарам, чи будь-яким іншим переслідуваним релігійним спільнотам – це донесення до світової спільноти правди і повної інформації про те, що відбувається на півострові. І це ми завжди робили, ми регулярно інформуємо і міжнародних партнерів, ми готуємо постійні довідки для інших органів, ми ведемо моніторинг цієї ситуації. І, власне, я абсолютно переконаний, що ця ініціатива, яку ми зараз обговорюємо, пов'язана з пропозицією конгресменів щодо спеціального законопроекту, вона не могла не мати, в тому числі і потужної інформаційної роботи різних органів засобів різних державних інституцій, в тому числі і нашого. Дякуємо вам, Андрій Юраш, директор департаменту справ релігії та національності Міністерства культури України, був з нами на зв'язку. Пан Сергій, як ви ставитеся? Як гадаєте, як можна допомогти нашим громадянам, яких переслідують через релігію? Для меня совершенно очевидно, что наибольший удар наносится в Крыму сегодня по крымским татарам, да, потому что это организованный народ, который пережил сталинские репрессии, выселение, и для которого Москва во многом ассоциируется с Иосифом Сталиным. И поэтому
просто сломать этот народ методом репрессий, ну, люди уже потеряли до 40% только в момент выселения Узбекистана и другие. И просто ломать их через колено. С другой стороны, спецслужбы России тоже понимают, что это, по большому счету, единственная организованная сила в Крыму, да, которая может, скажем, оказать политическое и идеологическое сопротивление. Поэтому придумываются хизбут-тахиры, придумывают идилы, ну и наносятся удары по тому же Клименту, да, потому что он представляет проукраинский священник, потому что он представляет интересы православной церкви Украины. По сути, вот по двум этим направлениям наносятся удары для того, чтобы сломать, скажем, всяческое и религиозное, в том числе, направление. Поэтому здесь понятно, что мы же как бы силой не в состоянии там Крым сегодня вернуть, но сила — это же не только сила оружия, да, вот там решение Генеральной Ассамблеи, суды в Гааге, парламентская ассамблея Рады Европы, по всем направлениям, информационная политика, нужно действительно наступать, подавать иски в суд и пытаться защитить наших граждан. Щодо питати захистити наших громадян, ось Меджліс, вони підуть маршем до Криму, марш гідності. Ви підете з кримськими татарами? На самом деле мы только что вот обсудили эту ситуацию, скажем так, более детально. Я им сказал, что я идею эту поддерживаю. Но я считаю, что лидеры крымско-татарского народа, Мустафа Джемилев, да, Чайгос, депутаты, на мой взгляд, должны настоять. А вы как? Надо, я тоже готов в этом участвовать. Должны настоять на встрече с президентом Зеленским, с главой парламента Разумковым, с премьер-министром и поставить вопрос ребром, потому что тема Крыма забывается, и сказать о том, что готовится такой марш, о том, что Меджлис его возглавляет, и хотелось бы услышать, что на это скажет власть. Даже если она скажет «нет», тогда все равно решение будет принято, и идти надо, понятно, что никто дальше шлагбаума российского там, условно говоря, не пропустит, но надо все равно услышать ответ власти. Да, поддерживаем или нет, не поддерживаем. Я об этом только что на встрече с представителями Меджлиса сказал, а идею я поддерживаю. І ми разом, ви і ми підемо до Криму? Надо, пойдем. На марш. На марш. Зустрінемося тоді там на марші теж. Сергій Куніцин, постійний представник президента в Криму 2010 року, був з нами в ефірі. Дуже дякуємо, що прийшли. А далі ефір «Заман кримськотатарський», Ольмас Асан підведе підсумки дня. А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами. Сьогодні у Прайм Муждабаєв.